І знову усім доброго ранку. Повертаємося до нашої ранкової студії. І з вами, як завжди, невгамовні, позитивні. І ті люди, які радіють, що прокидаються зранку і можуть допомогти вам так само прокинутися і бути бадьорими. Це мій співведучий Максим Сербін. Ну і, друзі, згадуючи декілька хвилин тому назад, коли Ангеліна сказала, що їй незручно, коли я роблю компліменти. Просто Ангеліна Таран. Дякую тобі. Уже ну, краще? Ні, знаєш, тепер мені не подобається, коли просто Ангеліна Таран бути. Давайте почнемо спочатку. Отже, неймовірно красива, розумна, жіночна, харизматична Ангеліна Таран. Просто розумієте, він або багато, або нічого не каже. Нам треба спіймати золоту середину, але ми її знайдемо. Ну, а для того, щоб ви спіймали золоту середину у своєму житті, хочеться поговорити, знаєте, такою трішечки класикою. Максиме, скажи мені, яка у тебе кицька, і я скажу тобі, хто ти. У мене домашня кішка, вона від породи віскас на ось ця. Коли у неї декілька кольорів, сірий, білий та цей, трохи жовтого там є. Mm-hmm. Дивлячись, до чого ти це питаєш? Ну, взагалі, я питаюся до того, що сьогодні у світі відзначають саме День захисту котів чорних. Саме чорних. І також відзначають Міжнародний день подяки чорним котам. І, знаєш, взагалі дуже часто кажуть, що чорний кіт, ну, це щось таке незвичне. І ось ти сказав, що тебе плямиста кішечка, так, а не чорний кіт. Угу. Ну, слухай, плямиста, вона ж не моя, вона до мене потрапила, знаєш, якби в придане, тому ну, не можу нічого з цим вдіяти. І проте є що сказати, давайте так. У 2014 році у Великобританії провели дослідження, які показали, що, на жаль, чорним котам складніше знайти нових господарів, ніж котам з іншим кольором хутра. Також Королівське товариство захисту тварин повідомило, що 70% покинутих кішок, які перебувають на його утриманні, на жаль, також це чорні коти. І припустило, що люди вважають чорних котів нефотогенічними. Друзі, хіба це взагалі законно? Ні, це незаконно. Я теж так. Це незаконно, несправедливо, тому що, наприклад, один з притулків у Сан-Франциско взагалі навпаки стверджує. Якщо ви трішечки маєте надмірну вагу і вам з цим некомфортно, є прекрасний дієвий спосіб схуднення, ну, наприклад, навіть хоча б візуально. Угу. Ви берете собі чорного кота і кажуть, що чорні коти візуально роблять людей худішими. Оп, як тобі так? Так, слухай, ну, в принципі, оригінальна точка зору, проте скільки вже, друзі, ми можемо тягнути? Да, вже її не варто відтягувати, тому що у нас сьогодні у гостях Надія Власюк і її бегемот, чорний кіт. Друзі, ми зараз спробуємо показати вам його поближче. Просто ви повинні побачити ці зелені очі. По-перше, Надюш, доброго тобі ранку. Доброго ранку. Привіт, бегемотик. Ну, давай, вже не можу втриматися. Боже, яке воно красиве. Боже, дивися. Він, я кажу, схожий, знаєте, на цей мультик, як приручити дракони і такі прямо чорняві, така лощена в нього шерсть і такі очі зелені-зелені. От він прямо на них дивиться, знаєш, і ти поринаєш в ці очі. Так. Містичний кіт. От на вигляд він одразу містичний. Ну, я, може, тому його обрала. А розкажи, будь ласка, взагалі от історію про те, як ви познайомилися зі своїм бігемотом, оце місце зустрічі. Тому що, ну, є історії, коли знаходять на вулиці, коли комусь дарують. І часто люди обирають не чорне. Як так склалося, що ви бігемот знайшли одне одного? Якщо чесно, мене молодша сестра, вона хотіла взагалі британця. Там була така сіра кішечка у метро. Ага. І доки ми усією сім'єю вирішали, то вже її забрали. І я якраз йшла за нею, її вже не було. І жінка продавала ще двох котенят і двох чорних. І я вже стала сама обирати. Я побачила, що це такий якийсь він ніжний, спокійний, тихий і дуже блискуча в нього шерсть, і я кажу, все, я цього забираю. Я його взяла на руки, і там буквально може хвилин 5 пройтись. Я його забрала додому, і все, з тих пір він у нас живе. Дуже довго думала, як його назвати, бо не хотілося чогось такого сильно класичного, звичного для чорних котів. Тому обрали бегемота. Ну, а чому саме бегемот? Все ж таки орієнтуємося на класику, чорний кіт, чи чому? Так, саме, ну, саме з класики. Клас. Чогось мені так захотілося, бо, можливо, в ньому щось є таке від цього персонажа, от щось на моє. Він наче і спокійний, але буває, як щось станеться йому, то... Так, ну, давайте дивіться, якщо ми перейшли зараз до класики, давайте одразу зрозуміємо або розвіємо стереотип. Угу. Чорні коти до нещастя.
Я, як я розумію правильно, що бегемот у тебе вже нормально так живе. Я бачу, що він такий повненький хлопчик. 5 років. Добре їсть. Скажи мені, чорні коти – це щасливі коти чи до нещастя? Я, чесно кажучи, взагалі не прив'язуюсь до кольору кота. Того, що не від цього залежить. Тобто я не вважаю, що чорний кіт – це на нещастя, якщо це твоя тварина, якщо ти її любиш, якщо він тебе любить, то які можуть бути нещастя? Ну, наприклад, якщо я приходжу додому і дійсно втомлена, то він мені навпаки допомагає розслабитися. Якщо мені сумно, він починає носитися по квартирі, якось мене відволікає, тому ні, я вважаю, що це все якісь… І він і зараз тебе відволікає. Він не може втриматися, проте ти знаєш, от добре, що він уже потроху починає соціалізуватися, а очі дійсно зелені. Трошки перелякався. Він контролює глядачів своїм поглядом. Ти бачиш, перевіряє всі камери. Чи ви знаєте, що, до речі, Станіславський казав, що діти та тварини – це найкращі актори. Тому що, по-перше, вони нічого не награють, а по-друге, вони такі, як є. Надь, скажи, будь ласка, чи були в тебе якісь ситуації от саме містичного характеру, які були пов'язані з бегемотом? З бегемотом, напевно, що ні. Взагалі, найпоширеніша така ситуація – це у всіх, у кого є коти, коли він сидить і дивиться одну точку, а ти там нічого не бачиш, а він явно щось там бачить. Особливо, якщо це вночі, десь там 3-й годині ночі, то це якось трошки моторошно. А ще очі світяться вночі, якщо там якось телефоном посидити, блікують час. Так, і якщо десь є світ або проломлення, то так, вони блікують. Тобто ти сидиш, нічого не бачиш, а він дивиться, і навіть ти його штурхаєш, а він не реагує. Щось він там таке бачить, і тоді стає трошки моторошно. А так, взагалі, ні. Оце, напевно, щось таке наймістичніше з усіх ситуацій. Бачили, як приручити? Ага, приручив. Бачиш, знову щось контролює. Ти ж це полюбляєш. Він дуже любить, але зараз дуже нервує, не хоче навіть їсти, що, до речі, дуже рідкість. А мені цікаво, взагалі, от він чорний кіт, він досить незвичний, він досить такий у вас великий. Це порода, яка це порода? Мама в нас британка, а батько хто зна, чого він такий великий, я теж не знаю, але, якось так. Тобто це йому зовсім не заважає, єдине, що треба дивитися його вагу, щоб не було проблем зі здоров'ям, а так, в цілому, йому досить нормально. Але всі кажуть, що він великий, хто в мене бачив кота. Він класний, він якийсь такий досить незвичний, він дійсно як казковий якийсь от персонаж з мультфільму, такий якийсь як бегемот. Ну мені, так, знаєте, саме цікаво розібратися в тому плані, він у вас в родині один? Так. Так? Так. А от просто, знаєте, коли в родину до друзів приходять там з песиком або ще з кимось, або є коти, і запах передається. Бегемот взагалі як реагує? Чому? Йому треба час звикнути, але він такий, він відштовхується від іншої тварини. Тобто якось до мене подруга приїжджала з кішкою, і спершу якось в них не дуже складалося, але потім вже перед тим, як вона поїхала, вони вже там і разом лежали, і спали, і вона його вимивала, і він наче був навіть не проти. Що стосується собаки, то це був в нього один раз у житті такий досвід, і він не розумів, чого зі мною лежить не він. Оце в нього було якось... Так, тобто зі мною лежить собака, в мене є навіть фотографія, де лежу я, в мене на колінах лежить пес і кіт такий через диван, такі вуха торчать, очі, типу, як ти могла? Ти зрадила мене. Клас. Надь, от тут я зараз дивлюсь на бегемота і розумію, що одна і та ж проблема у всіх котів – шерсть. Так. Скажи, я просто розумію, що коли у мене чорна футболка, і моя кіцька десь просто походила, у мене все. Це катастрофа на мінімум півгодини. Як в плані шерсті з бегемотом? Чи нормально, чи немає дискомфорту? Дискомфорту немає. Звісно, треба чаще прибирати у квартирі, тому що, я не знаю, в нього це немає. Там, знаєте, взагалі у котів якось там сезон. Тобто там осінню чи весною. Тут немає. Літо, зима, взагалі неважливо. Постійно багато шерсті, постійно вона летить. Я його чешу, намагаюся хоча б раз у 2 дні, і все, так потрібно прибирати, тобто постіль треба міняти частіше, тому що от де він лежав, там отакий чорний клубок, і видно, що там спить кіт. Можна носки зв'язати з тієї ж. Він помічає територію, щоб ніякий інший кіт не прийшов тут і не ліг. Все правильно робить. Ну, так. Слухай, можна його потримати? Так, звісно. Тільки в нього дуже гострі кігті, будь обережно. Бегемот, можна тебе потримати?
Тихо. Дозволь з тобою потоваришувати. Боже, який ти крутий, слухай. Це просто Максим у нас кошатник. У нас всі коти, які б могли бути, вони будуть у Максиму. От ми йдемо з ним по вулиці, і він не може це пройти повз, йому треба обов'язково погладити, пригостити. І от мені цікаво, Максим, а ти от все ж таки віриш в якісь оці, знаєш, забобони стосовно чорних котів? Ти б собі завів чорного кота? Ти знаєш, завів би, тому що я розумію, ну, я, по-перше, дивлюсь, наскільки він красивий, а по-друге, сьогодні день, коли відзначають день захисту чорних котів, і мені здається, що ми сьогодні бегемота по черзі потримаємо для того, аби все ж таки вдачу в наше життя більш покликати. Ну, ти знаєш, типу, на щастя. Не вірю, що вони якісь негатив несуть чи ще щось. А от є у вас подруги, можливо, там, знаєте, батьки, які казали, ну, нащо ти чорного перетягла? Ну, знаєте, особливо, якщо в мене бабуся, то знає якось, ну, чорний кіт, то все ж таки є якісь такі забобони, що він чорний. От, у вас такого не було? Ні, взагалі не було. У мене є бабуся, яка у якійсь там манері вірить у ці забобони, але навіть коли я до неї приїхала з котом, тому що його не було з ким залишити тут, то вона його і кормила, і за ним ходила, тобто взагалі якось це не впливає, і ну, це дуже добре, бо це мабуть, як... Справа кожного, вірити чи ні, але мої друзі, вони, ну, для мене було б дивно, якщо б вони прийшли до мене і сказали, прибери його, бо він чорний. Ну, треба пофарбувати, да, виходить, якщо він не такий. Ну, цікаво, а взагалі, от як, наприклад, доглядати за котом? Ми говоримо сьогодні про чорних котів і загалом про те, що от є люди, які хочуть завести кота, а вони до кінця не розуміють, з чого розпочинати, чи можна його брати, враховуючи там графік свого життя, бо у них, наприклад, в дитинстві теж не було кота. От коли ви зрозуміли, що можна брати собі кота? Там чи робота змінилася, чи ви розуміли, що вільний графік? Ну, це, якого я сама обрала, це перший мій кіт, і я взагалі не переживала щодо цього, тому що в мене вже був до цього інший, і якраз якщо в тебе щільний графік роботи, тебе часто не буває вдома, то найкраща, мабуть, тварина, ну, це кіт з таких контактних, я маю на увазі, тому що я теж люблю собак, собаки потребують більше уваги, а от коти, головне кормити. А скільки разів на день? Я кормлю його 2 рази на день, тобто коли він маленький, поки він ще котеня, звісно, більше роботи з їжею, тому що треба його правильно годувати, щоб в нього все там правильно сформувалося, і потім вже 2 рази на день переходиш на якийсь або корм, або хто чим, хто там йому окремо варить курку, чи рибу, чи щось таке. Курку, так. Рибу коту варить. Так, я його привчала і до того, тобто він в мене і корм їсть, і звичайну їжу, але він може і зі мною разом поїсти кукурудзу. Вау! Так, оливки. Оливки він може зі мною разом поїсти. Хліб я не можу залишати на столі, бо він буде з'їдений, поки я повернуся додому. Тобто, нічого собі бігемо, то тебе нормальний апетит, я тобі скажу. Кукурузку, потім хлібчиком заїв. Наче я після роботи. І нормально. Треба відштовхуватись від кота, але ну, не так багато. Трохи приділяти уваги, щоб він міг гратися з вами, коли там повернувся ввечері, кормити, прибирати за ним і все, напевно. Ну, і чесати, і все. Боже, а я вже тільки хотів запитати, що б ти порадила на завершення людям, які хочуть завести собі кота. Ну, я вже зрозумів, що і прибирати потрібно, і грати, і годувати. І той самий, знаєш, той момент, коли можна сказати, що бегемот живе краще, ніж ми. Ну, бо це член сім'ї для мене. Я взагалі вважаю, що це так має бути. Що тварина, коти – це члени сім'ї. Причому, я тобі скажу також з власного досвіду кошатника, що це абсолютно правда. Невід'ємний член родини. І мені приємно, що сьогодні, у цей день, ми потримали чорного кота. І ти знаєш, ну от все одно, ну якось, знаєш, не клеїться те, що є стереотип, що вони приносять нещастя. Ну подивись на цю лапусю і скажи, що воно приносить нещастя. Ти, ну, знаєш, він абсолютно щасливий, і ми щасливі. Подивись, ти просто сяєш. Я вже сяю, тому що я розумію, у мене у батьків собака хаски лайка, і бачила б вона зараз, що я тримаю кота в руках. Вона б, я думаю, не дуже зраділа, почала б ревнувати. Але я просто і котів люблю, і собак люблю, всі тварини люблю, і закликаю наших глядачів не влаштовувати собі якісь там забобонні думки, а все ж таки любити братів менших, готувати їх, піклуватися про них, і все буде класно, і буде нам щастя. Так, шановні, а я, ну, максимально по-чесному доєднуюся до того, що сказала Ангеліна. Ми вам представимо ще раз нашого кота Бегемота, який сьогодні завітав до нашої студії, наш почесний гість. Сьогодні долучилися до відзначання Дня захисту чорних котів, і хотілося б, щоб
Ви знаєте, друзі, зробити акцент на тому, що тварин потрібно любити і поважати. І неважливо, якого кольору у нього шерсть. Адже це жива істота, і чорні коти, ми на власному досвіді переконалися, вони приносять тільки щастя. З нами була Надя Власюк, власниця бегемота, який живе краще, ніж ми. Так. І бегемот, найщасливіший чорний кіт, я б сказала так.